błogosławieństwo dla tego rodzenia. Następne modlitwa wyróżnimy, że bardziej starszych naszych uczestników. Вагова категорія 35 кілограмів. Друге місце просив Степанченко Георгій. Степанченко Георгій. Перше місце Каратаєв Ярослав. Вагова категорія 35 кілограмів. Я ще не... Будь ласка. Степченко де? Степченко є? Вагова категорія 31 кілограм. Всеукраїнський турнір з кунг-фу серед молоді. Нагороджується лагун Петр Павлов за третє місце. За друге місце Василевський Ян. І за перше місце Микола Каноненко. Перше місце, друге місце Василевський, третє місце Лагун. Наступна вагова категорія 36 кілограмів. Нагороджується Дар'я Жабровська.